І цю тему та інші ми будемо обговорити з нашим гостем. А є сьогодні в нашій студії Олег Лісний, політолог. Я вас вітаю. Навзаєм. Отже, найпотужніший аргумент у цій війні – це зброя. Джо Байдена, політики, як пишуть ЗМІ, схиляють, тиснуть на нього, щоб все ж таки нам надали далекобійну зброю. Це Атакамс і винищувачі. Що стримує Джо Байдена? Політика чи що? Я, знаєте, впевнений був в тому, що після того, коли президент Сполучених Штатів оголосив про намір йти на другий термін, то він себе тісно пов'язав з українською перемогою. Тому що це те, що він зможе продати дуже круто в своїй країні, тому що ця складова, вона в дуже багатьох виборах вже починає грати. Тобто допомога Україні, перемога України, це зараз, вибачте за вираз, але продається на Заході, і цим політик не може не скористатися. Тому, якщо на нинішній момент до оголошення своїх намірів, все-таки Байденом керували побоювання, тому що всі в світі, по великому рахунку, оглядаються назад, тобто дивляться, чи ці кроки не призведуть до того, що Путін злетить з катушок і використає все-таки ядерну зброю. Зрозуміло, що і Китай, і інші країни тиснуть на Росію, що це не можна робити. Але це побоювання, воно відчувається. І тому це один із таких важелів, який не дає можливості ухвалювати дуже швидкі рішення і дуже такі далекі, маю на увазі, в плані там ракет, літаків і так далі. Але, як показує практика, спочатку казали, що ніколи танки «Леопард» не з'являться на просторах України, які будуть стріляти по російським там військовим. Казали категорично ні. Потім казали, ну, можливо. А тепер вже зовсім все по-іншому відбувається. Питання зрушило з місця і пішло вперед, вперед, вперед. Тому я думаю, що на Байдена буде тиснути і політикум, тому що вибори попереду, республіканці будуть користуватися для того, щоб його критикувати, але є ще підтримка серед простих американців. Їм хочеться перемоги, тому що вони відчули зовсім недавно смак поразки Афганістан. І зараз вони хочуть продати і хочуть відчути, що, як вони скажуть, ми перемогли Росію. Хай вони так скажуть, так? Але це буде спільна перемога. І цей тиск буде на Байдена все більше і більше і більше. Він змушений буде відреагувати, як на мене. І ще є один фактор дуже негативний і болісний для нас – це Росія. Вони постійно здійснюють один за одним теракти. І в Умані от зовсім недавно, так? І цим теж підштовхують Захід до реакції. Тому що Захід все-таки, він емпат. Відчуває це все. Якщо не біль, то взагалі ситуацію. І змушений буде реагувати, тому що суспільство буде казати, чого ви сидите? Дивіться, вбивають вже ще там один теракт, ще інший теракт. Чому ми не допомагаємо, так? І той же Байден буде змушений на це реагувати, я думаю. Знаєте, як військові оцінюють от ситуацію? Перевага в повітрі, в кого перевага наземно? А в кого зараз перевага, якщо ми беремо Україну? Хто диктує правила Україну з союзниками і Росію? Ну, по-перше, Росія не вигравала жодних війн, коли на її боці не воювала Україна. Український фактор – це для Росії дуже важливий. І вона намагалася бути в правильних коаліціях. Друга світова війна – в правильній коаліції. Так? Зрозуміло, сталінський режим, він набагато, або такий же самий, як путінський. Да? Але тоді цивілізований світ взяв в свій союз, свою таку, скажімо, велику спільноту, і почали разом бити Гітлера. Так? В нинішній ситуації дуже все просто. Коаліція на чиєму боці? Фактично та ж сама коаліція, що й воювала з Гітлером. Але вона на боці України. Тому ми, як цивілізований світ, диктуємо зараз порядок денний. Тому що я не розглядаю цю війну як континентальну або якийсь, як кажуть китайці, конфлікт український, да? Теж криза. Таки криза навіть, да? Навіть не конфлікт. Я розглядаю це як війну цивілізацій. Тобто демократичний світ бореться з авторитарним. І тут зрозуміло, хто зараз диктує порядок денний. Путін змушений реагувати на виклик, який дає світ. Тобто він зробив помилку, і ця помилка для нього катастрофічна. І він намагається якось вирілювати з цієї релі,
Але поки що не виходить, і, думаю, не вийде, тому що цивілізований світ бачить ці потуги і бачить намір України виграти. І бажання України виграти, як стороні цивілізованого світу. Тому я вважаю, що все-таки Україна і світ диктує порядок денний. 98% обіцяне було доставлено в Україну щодо озброєння. Про це заявив Столтенберг. І пам'ятаєте, от коли Харківська операція була, Херсонська, і потім експерти, і військові, і іноземні, вони казали, що це був основний аргумент. Це те, що наші військові вміють вчитися на цьому озброєнні швидко, і як майстерно вони його використовують, результати звільнені землі. Далі. Вони чекатимуть контрнаступу з переліком і поставками? Чи все ж таки цей потік вже не зупинити? На які обсяги ми можемо ще розраховувати? Розумієте, тут треба подивитися на Альянс, як на структуру, яка військово-політична. До 24 лютого це була, як на мене, суб'єктивна дуже думка, політично-військова. І вела себе як політична. Тому що глава НАТО, він вів себе як політик, причому при всій повазі до нього нинішнього, як переляканий політик. І дуже тоді багато перелякалися, не знали, що робити. 3 дні в Україні залишилося, 1 тиждень, 2 тижні. І вони не знали, що робити. І тепер, коли вони побачили і Харківську операцію, і що не 3 дні, і не 2 дні, а вже рік, і понад рік, да, відбувається, кровопролитна, але дуже епічна подія і війна. Вони стали перепрошуватися військово-політичний, тобто повертатися до того, як в назві було написано. І це дуже круто, тому що вони зараз навіть на наших оцих плечах, скажімо так, військових, вони навіть почали міняти тактику взагалі Альянсу. Тобто вони вже превентивні які заходи напрацьовують. Да, нарешті-решт запускають і готуються до війни. Тому що на той момент, в чому помилка цивілізованого світу, вони думали, що вже час війн, він пройшов. І тепер можна з будь-ким домовитись. Ну, як в бізнесі, да? Якщо якийсь конфлікт, перемовини, ще перемовини, але кровопролиття нема. Або якщо є, то воно сегментарне, і воно дуже швидко закінчиться, тому що нікому не вигідно проливати кров, тому що це економіка зупиняється. Це дикунство, це середньовіччя. Да? А тут вони побачили, що треба перепрошуватися. І вони побачили успішний кейс. Що сталося? Це просто, раніше ніхто це не міг повірити. Україна б'є 2-ю армію світу. І Україна довела всім, що всьому світові, що це не 2-ю армія, це 2-ю. Вона просто другая, да. І це дуже, і кожному хочеться бути на стороні переможців. І тому будуть допомагати. І будуть, зрозуміло, там є складні дискусії зараз. Міністри оборони, якщо не помиляюсь, Євросоюзу дуже складно зараз спілкуються з приводу того, як саме закуповувати зброю для України, так? Тому що це демократичний світ, там постійно цей консенсус, пошук, так? Але це відбувається. Запускаються серйозні програми для того, щоб випускати зброю для нас, з нами разом, так? І тому питання, дадуть чи не дадуть, вже, як на мене, відпало. Просто питання в іншому, скільки дадуть і як швидко. Тоді все ж таки повернемося до політичної складової НАТО, саміт НАТО в липні, на який прийняв запрошення наш президент. І це такий сигнал, тому що Україна ж виставляла певні умови участі нашого президента на цьому саміті. Гарантії безпеки, тобто говорити предметно. От основна умова була вже говорити предметно. І міністр закордонних справ Дмитро Кулеба казав про те, що відчинених дверей і дверей можливості нам вже замало, нам потрібні чіткі графіки розписані, коли Україну приймуть в родину НАТО. Як ви вважаєте, ми це отримаємо? І чи реально це отримати до завершення війни, якщо враховувати, що Росія намагається якомога надовше затягнути цю війну, тому що вона терпить поразки на полі бою? Тут все дуже просто і дуже складно одночасно. Росія розуміє, що поки йде війна, Україна не буде в НАТО. Тому що і наші союзники, і ми усвідомлюємо, що нашу країну під час війни
по нинішній процедурі, яка є, в НАТО прийняти неможливо. І кожен із лідерів країн і очільник НАТО, він каже, так, без питань, умовно так, ми приймемо, але після перемоги. Але після цього і Путін, зрозуміло, сигнал, чим довше війна, тим більше, по-перше, буде виснажуватись Україна, світ, і тим довше Україна не буде в НАТО. Але це історія про Росію. Наша історія дуже проста, і це ж і Кулєба казав, і президент казав з цього приводу, що ці двері, вони відкриті, закриті, там нога то Угорщини, то ще чиясь нога знаходиться, нас це не влаштовує вже. Тому що ми на полі бою довели де-факто, ми як армія є, скажімо так, по стандартам НАТО фактично. Ще трошки ми будемо один в один. Але завжди, коли ми це говоримо, є контратеза, що беруть не армію, а беруть країну. Але і тут є наша контратеза, що ми фактично бачимо зараз прецедент Фінляндії. Нам колись, я пам'ятаю дуже прекрасно, коли пропонували фінляндізацію України. Так от настав час. Питань нема, давайте це зробимо. Тому що Фінляндія, вона пішла без ПДЧ, просто по скороченій процедурі. І головне, що сталося там, це дуже важливо, політична воля членів Альянсу. І чому я це підкреслюю? Тому що на цьому саміті я реаліст, розумію, що нас не приймуть в НАТО. Але я думаю, що логіка і нашого міністра закордонних справ, який сказав, нам потрібна письмова гарантія. Письмова гарантія для того, щоб ми розуміли графік вступу. Так? Програма «Максимум». Письмова гарантія, що нас возьмуть, умовно, от закінчується війна. І через місяць нас беруть. Умовно, да, якийсь там термін конкретний називається, щоб ми чітко розуміли, що от війна закінчилась, це факт буде визначений. І від цього ми рахуємо там місяць, тиждень, два, три чи півроку. Так? Якщо цього не станеться, то хоча б на цьому саміті отримати хоча б зобов'язання, що цей графік треба напрацювати, що зобов'язується нам його на якийсь час, через якийсь час подати. Але ця історія так собі насправді. Я вважаю, що тут повинен бути чіткий сигнал, в першу чергу, і для Росії. Якщо буде чіткий графік, умовно число вказане, так? Умовно. Дуже хотілося, щоб це було якомога швидше. То у Росії повинна відпасти оця ілюзія, що ми воюємо, поки ми воюємо, Україна не в НАТО. Що її не возьмуть. А тут уже де-факто, да? Сказали, ми беремо в будь-якому, в такому випадку, да? І інших шансів немає. Тобто не може нічого статися, крім поразки, да? Що може зупинити Україну на цьому шляху. І двері відчинені, просто відчинені. Ніяких ніг немає, ніякої Угорщини, ні ще інших. Всі одностайно підтверджують. Така ідеальна картинка зараз ви малюєте. Я теж дуже хочу, але зараз ми перервемося на розповідь моїх колег про інший інструмент, який має виснажувати Росію-агресорку. Головний зрадник Херсонщини Володимир Сальдо, попри санкції, відкрив компанію у Великій Британії. І це за кілька місяців після того, як Лондон запровадив проти нього обмеження. Фірма аграрна займається зерном, її статутний капітал – 1 мільйон фунтів стерлінгів, або майже 46 мільйонів гривень. Сальдо, згідно з документами, обіймає посаду директора підприємства. Йому належить 50% частки. Отже, санкції і Сальдо. Санкції, які мають обмежувати Росію, обмежувати таких як колаборантів, як Сальдо, зрадників, і тим не менш відкриває. І це ж не єдина така фірма. І навіть в Америці, от у нас теж був гість Єгор Чернєв, і він казав, що виявили компанію, яка співпрацює з Росією, і вони торгують з Росією. Санкції не діють? Чи там багато шпаринок? Дивіться, по-перше, коли я чую слово «санкції», я останнім часом згадую країну таку Іран, яка знаходиться під санкціями понад 40 років. І вона якось існує, вона робить шахеди, вона якось отримує зброю, вона якось живе. І, в принципі, в тій сфері, яка стосується війни і силових, дуже непогано. Це говорить про те, що санкції – це дуже дієвий механізм. Але він дієвий тільки тоді, коли всі шпарини або максимально можливі шпарини закриті. Коли за це є покарання, коли
Це винесено на міжнародний рівень і іміджовому сенсі, в економічному, в юридичному. Тоді це якось працює, але приклад Ірану показує, що на 100% перекрити не можна. Тому ми з цим будемо стикатися. І в кейсі Сальдо, там знову ж таки, розумієте, парадокс в чому, що всі ці покидьки, і в тому числі Росія, вони користуються всіми благами демократії, хоча і ненавидять. Вони чомусь будують підприємства або відкривають де зрозуміла політика в Британії, де дуже серйозно ставляться до приватного права. І там навіть коли зверталися з приводу цієї фірми, то там казали, ми ж не все знаємо, не все можемо озвучувати, тому що в нас такі правила. Так? Тому от і росіяни, олігархи, і можновладці, вони бізнес намагаються якось таким криво-косо туди перенести, де все прогнозовано, де приватна власність захищена. Це вада? Ні, це не вада, це так має жити весь світ. Але обхід санкцій, це, знову ж таки, стоїть дуже грубо, тому що Євросоюз вже починає говорити про те, що майже ліміт в цих санкцій майже вичерпаний. Ну, для мене це питання дуже таке дискусійне, тому що повна заборона експорту, дуже багато чого є, але вони вже дають сигнал, що нам вже незручно, тому що я їх розумію. Вони втрачають гроші? Ну, тому що санкції – це ніж або меч, який гострий з обох боків. І він б'є і по тому, проти кого санкції, і на зворотньому шляху б'є по тому, хто їх вводить. І це зрозуміло. Це витрати. Але я завжди в цій ситуації нашим іноземним колегам кажу, Україна ввела найжорсткіші санкції, вона платить за все, що відбувається, і за ваші помилки, і за наші помилки життям своїх людей. Ну, це плата, яка найбільша і найнезворотніша насправді, так? Тому економічні якісь негаразди або обмеження, вони не можуть в один ряд стати з тими санкціями, які платимо ми, яку ціну ми платимо. Тому Євросоюз має напрацювати механізми, які унеможливлять не на 100%, а максимально можливо всі обхідні оці шляхи для санкцій, причому таких концептуальних санкцій, нафта, там, метал. Це те, що поки що вони обходять. Ну так, через треті країни продають, закуповують теж. Потім всі оці чіпи, да, все обладнання, да, для дронів, для ракет, як вона потрапляє? Ну так, вона може потрапляти в іншому вигляді. Тому навіть оці варіанти треба пропрацьовувати. Хай вони перуть руками в річках чи десь іще. Ну це ж вже питання виживання цілої країни і взагалі світу. Тому зрозуміло, що от коли в цю дискусію входиш, європейські колеги кажуть, стоп, ні-ні-ні, це ж гуманітарна складова, не можна обмежувати там в ліках, да? Не можна обмежувати от такі для простого росіянина, так? Ну, але ж цей простий росіянин, він толерує це все. І він має страждати точно так же, як страждають, ну, або ну, так як українці, вони точно страждати не будуть, на превеликий жаль. Але вони повинні відчувати, що за свій вибір, за підтримку війни, вони повинні бути обмежені в дуже багато чому. Знаєте, от ви зараз говорите про їхній підхід. Я їх можу зрозуміти. Вони цивілізовані люди. Вони просто не живуть в Україні під ракетними ударами росіян. І саме це от в цьому контексті, нещодавно, так, наш президент поговорив з керівником Китаю, очільником Китаю. І після того було заявлено, що буде направлений спецпредставник. І вже визначили, кого направлять в Україну і в суміжні країни, аби для урегулювання, але щоб дипломатично вирішити це питання. І скільки пройшло? День чи два після призначення цього спецпредставника і полетіли ракети, які вбили, вже відомо, про 5 загиблих дітей. Це плювок Китаю від Росії? І чи це така от зухвалість і зневага взагалі до всього світу? І як тоді і той самий Китай має реагувати? Ну, дивіться, по-перше, Росія, вона завжди себе так веде. От згадайте, будь-який візит будь-якого потужного лідера, він, як мінімум, це якась повітряна тривога, як мінімум. А як максимум, це обстріл повноцінний.
І він деяких політиків навіть перепрошив на Україні. В Україні, коли вони сиділи там, той же президент Німеччини, да, коли він сидів в бомбосховищі і вислуховував розповідь хлопчика, так, він перепрошився там. Штайнмаєр про формулу так, передумав. Так, так. І от якось все воно перепрошиває. Але, це розумієте, є логіка, от ви сказали, цивілізованого світу. Там є правила. Ну, от є моральні правила, є юридичні правила, є міжнародні правила. А є просто, я навіть не знаю, як це сказати, пітерська подворотня, де є поняття. А Китай готовий терпіти це? А ви знаєте, отут в ситуації з Китаєм, я не хочу, щоб ми зачаровувались. І я бачу, що лідер нашої держави і МЗС, вони дійсно реально сприймають Китай. Тому що ми знаходимося зараз тільки от на початку. Ми дуже, дуже серйозну справу зробили, почали говорити. Як на мене, дуже важливо в цій ситуації програма і мінімум, і максимум однозначно. Це, щоб Китай не став союзником Росії. Тобто не став ворогом для України. Нам вигідно, щоб він був нейтральний. Нам вигідно навіть, щоб він грав миротворця. І щоб в цей період він не допомагав зброї Росії. Це, скажімо так, реальна програма, тому що, як на мене, Китай не може бути чесним миротворцем. Чому? Тому що Росія для нього набагато ближче, ніж демократична Україна. Він представник автократичного світу. Він по ту сторону барикад, якщо малювати, ну, просто, якщо фігурально. Є демократичний світ, там Китаю нема. Є авторитарний світ, там Китай є. І тому я не зовсім вірю в відкритість і чесність Китаю в цій ситуації. Я бачу, що Китай хоче, як і багато країн, ви знаєте, ви ж багато разів чули, скільки вже з'явилось миротворців в лапках. І вони хочуть за рахунок України отримати якісь політичні зиски. Китай не є винятком. Китай хоче вийти на ринок як той, хто може включатися в глобальні процеси. Що він натомість отримає? Це дуже важливо. Він отримає моральну і, можливо, політичну перевагу над Сполученими Штатами. Тому що якщо він буде по цьому кейсу миротворчому якось більш-менш позитивно рухатись, він скаже, дивіться, Захід скільки морочився з цим. Тут прийшов я все вирішив, да, умовно. Фізично, можна сказати, в грошах, що він отримав? В грошах він зараз втрачає. От чому проблема. Якби не війна, він в Китай би став би першою економікою світу, умовно, міг стати. Тобто це і була задача основна. І коли Путін приїхав на Олімпіаду, він наобіцяв, що це закінчиться дуже швидко, і все буде так, як ви хочете. Все так буде. Але обдурив, і він продовжує обдурювати. Я бачу, що Росія, наприклад, не дуже негативно сприйняла цей візит. Той же Пісков озвучив це, що ми за, коли все о мірі, там все, це замечательно, ми тільки за. Будь-який діалог з ким угодно, от щоб на наших условіях умовно. Мені здавалося, що там була розгубленість деяка. Тут же ж воно неприємно, але Пісков же ж це ж озвучує позицію і для своїх. Тому він як би сказав, це було прогнозовано. Коли ця бесіда відбувалася, якраз в експертному середовищі багато виникало питань, як відреагує Росія. Скоріше за все, намагатиметься нівелювати. Тобто позвонили. І що? І далі що? Взагалі, вони ж не можуть вплинути. Ну так, це ж один дзвінок, що він вирішує в житті, так? Он Макрон скільки раз дзвонив Путіну, нічого ж не вирішив, так? Тому це тільки початок гри, і тут дуже важливо не попасти в пастку Китаю, щоб Китай не скористався нами для того, щоб вирішити свої питання і з Тайванем, і ще з кимось. І головне, щоб він зараз не підіграв Росії і не змусив, а він не змусив, тому що президент чітко сказав під час перемовин, що територіальна цілісність – це для нас все. Ми про це навіть не ведемо дискусію. 91-й рік – все. Щоб не було паузи зараз. Тому що деякі експерти кажуть, що Китай може підігравати Росію в сенсі того, щоб зірвати контрнаступ. Я думаю, що навряд чи вийде, тому що
процес, який вже почався, це не зупинити. Да, вже не зупинити. Збройні сили України да. Це окремо, і вони знають, за що вони борються, і тут про нас теж три дні казали, що три дні. А от цікаво, чи Китай може вплинути на Путіна, почувши черговий його злочинний наказ, і зараз про це депортація як примус до паспортизації. Путін підписав указ, за яким хоче депортувати українців з тимчасово окупованих Москвою територій тих, хто без російського паспорта. Отже, з 1 липня 2024 року українців вважатимуть іноземцями на своїй землі. Безглуздя це чи черговий акт геноциду? Розбирався Руслан Смещук. Росіяни продовжують політику системного геноциду українців на тимчасово окупованій ними території. Новий указ Путіна передбачає депортацію громадян України з окупованих територій з 1 липня наступного року, якщо ті не отримають російського паспорта. Окупант захопив частину чужої території, убив певну кількість цивільних, а інших примусово тисячами викидає з їхніх домівок. Тільки тому, що вони не хочуть ставати громадянами країни-вбивці. Тобто паралельно з демонстративними вбивствами відбувається процес зміни етнічного складу населення цих територій, на які переселяють росіян. Це очевидний прояв геноцидного характеру війни. Указ Путіна порушує всі норми національного та міжнародного законодавства. Відповідно до статті 7 Римського статуту Міжнародного карного суду, депортація або насильницьке переміщення населення відноситься до числа злочинів проти людяності і тягнуть за собою міжнародну кримінальну відповідальність. Отже, мета путінського указу одна – залякування та тиск на українське населення на тимчасово окупованих територіях із метою отримання ними документів російського зразка. Користуючись безпорадністю вразливих категорій населення, росіяни змушують їх брати окупаційне громадянство. Сьогодні вони заганяють наших мешканців отримувати ці паспорти. Сьогодні жоден крок ти не можеш зробити без цього фейкового квитка для втечі під назвою паспорт. Сьогодні для того, щоб отримати безкоштовно ліки для тих, хто страждає на хронічні захворювання, то ти маєш отримати паспорт. Сьогодні пункт видачі паспортів навіть є у лікарні. Сьогодні, якщо ти хочеш отримати матеріальну допомогу, тому що в наших мешканців банально закінчили заощадження, а ворог з перших чисел січня цього року повністю обмежив обіг гривні, то ти також маєш отримати паспорт. Для того, щоб отримати перепуск, щоб виїхати з Мелітополя, наприклад, до тимчасово окупованого Бердянська, по тій же частині тимчасово окупованої Запорізької області, ти також маєш отримати російський паспорт. Тож сьогодні вони масово заганяють в паспортизацію. Крім того, примусову паспортизацію окупанти часто використовують для переселення українців до кризових регіонів РФ. Часто на фільтрації, так звані, вони забирають взагалі українські документи. Були випадки, коли просто свідомо знищують українські документи, і залишаються тільки оці шлях, типу, отримувати цей російський паспорт. І потім людей розподіляють по різним регіонам Російської Федерації. Дуже часто це дуже віддалені регіони, де взагалі складно шукати цих людей. Оскільки вони не мають українських документів, то їм дуже складно потім і покинути територію Росії, щоб виїхати хоч кудись, тому що у них нічого на руках, окрім цього, ніким не визнаного паспорту нема. В цілому цю практику депортації, де як інструмент використовується ця насильницька паспортизація, багато колег-юристів, правозахисників вже відносять до геноцидних дій Російської Федерації, тобто до загального злочину, геноциду проти українців. У разі, якщо отримання окупаційного паспорту – це питання виживання, жодної кримінальної відповідальності не буде. По суті, це розцінюватиметься як виконання заручником наказів озброєного терориста-вбивці. Найголовніше – це зберегти життя. Звичайно, не можна зраджувати нашу державу. Але якщо є така безвихідна ситуація, в якій ти вимушений отримувати паспорт, ти маєш про це повідомити силові структури, ти маєш про це дати обґрунтування, чому так сталося умови, щоб отримати паспорт. І тоді ти ж, звичайно, можеш при наявності цього паспорта виїхати на з тимчасово окупованої території до нашої держави. І є стандартна процедура, яким чином потім розбиратися з цим квитком для втечі. Головне – не співпрацювати з росіянами, зокрема, в окупаційних силових структурах і адміністраціях. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин. За викрадення і депортацію дітей
ордер на арешт МКС видав на Путіна. І тепер це вже назвали геноцидом. Як це може вплинути на прискорення розгляду, на важкість покарання? Ну, бачите, питання в юридичному міжнародному полі, воно геноцидом має на увазі, воно дуже складне. І навіть в українському дискурсі це, кажуть, ну, дуже важко його довести, але я думаю, що ситуація дуже швидко в світі змінюється, і Путін набирає цих ордерів. Ну, я вважаю, що до кінця війни він буде, як Брежнєв, в оцих той в орденах був, а цей в ордерах, тому що по дітям вони зробили дуже велику помилку, вони в прямому етері визнали свій злочин, зараз вони продовжують це документувати. Тобто указ, хто видав, все-таки Путін, і це елементи геноциду. Тому це знову вже буде політично-юридичне рішення, я думаю. Тому що геноцид в юридичному сенсі дуже важко довести, але якщо об'єднати політично-юридичну складову, зрозуміло, що юристи зараз будуть дуже сильно незадоволені саме таким формулюванням, але це на часі. Тому що і в Буча, це елементи геноциду, вивезення дітей, взяття в заручники цивільних, що навіть Женевська конвенція передбачає, що їх треба просто звільняти, як і дітей. Вони не є комбатантами, вони повинні бути повернуті відповідно в ту країну, ну, на ту територію, яка належить тій країні, з якою воюють. І це, я думаю, теж буде обов'язковий за це ордер. Тому я бачу тенденцію до того, що Путін просто вже втратив, як кажуть, береги, і він просто вже не розуміє, що він чинить злочин за злочином, тому що в Росії все можна. Йому все дозволено. І він ніколи не звертав увагу ні на Конституцію, ні на які закони. А міжнародне право він фактично зруйнував, він вважає. Але це велика помилка. Я думаю, що його чекає лава підсудних в Гаазі. Це 100% його попечення. Цей указ про депортацію, якщо в тебе немає російського паспорта, це ще один пункт в цій справі, чи це окрема справа? Я думаю, що на кожний ордер умовно воно окремо йде поки що, окремий кейс, так? Але це вже здокументований факт. Хоча він глава держави, і там може по-іншому це трактуватися відповідальність, але це задокументований факт. Китай може це проігнорувати, якщо вони вже визвалися бути миротворцями? І враховуючи впливовість, Китай експансував частину вже території. Це ж вочевидь. Вони свої назви дають на цих територіях. І карти малюють. І закликають російських жінок народжувати від китайців. Так? А вони можуть зупинити цей процес? Що цікаво, чи відреагує Китай на це? Тут я песиміст, тому що після ордеру по дітям була пожата рука Путіну. Тобто зрозуміло, що це протокол, але це дуже серйозний крок, тому що діти в усьому світі – це та червона лінія, яку переступати не можна. Чи це Китай, чи це Сполучені Штати, чи Росія. Але Росія це перейшла. І я тут не є оптимістом. Для Китаю важливіший аспект той, що був озвучений під час перемовин з Зеленським, це ядерна складова. Це єдина червона лінія, яка для Китаю дуже важлива. Вони хочуть жити на цій планеті. Тоді ми маємо отримати Атакамс. Якщо в нас є такі запобіжники. Ну, треба. Для нас запобіжник – це зброя. А потім весь дипломатичний вже корпус там однієї країни чи іншої. Коли ми... Ну, світ допомагає сильним, світ вірить в сильних. Тому ми маємо бути сильними, а сильними ми можемо бути зі зброєю, і коли ми переможемо Росію. Ще цікава така ідея, цікава ваша думка. Візовий збір з росіян при в'їзді в країни Євросоюзу, світу, щоб направляти на відбудову України. Як вважаєте, що цікаво в цій ініціативі, які наслідки вона може мати і чи її підтримують? Ну, по-перше, вже певні моменти вже задіяні, їх два запускаються моменти. Це те, що відмовляють росіянам в туристичних візах. Це країни Балтії, Фінляндія і Польща. Це вони вже зробили. Теж непоганий крок. Нічого сидіть вдома, якщо ви такі. Збільшений був у 2022-му збір. З 35 євро до 80, але це не про Україну. Це просто про те, що не треба їздити. Ну, вони всі ж мають гроші. А тут, я думаю, це психологічний момент. Тому що в грошах це все одно буде небагато.
А от і не так багато росіян насправді їздить. Будуть їздити ті, які мають гроші. І тут мені здається, що психологічний момент, який я не знаю, як юридично його оформити, але це буде по російським законам можливо підтримування України. А це забороняється іноагентами, кожен стане умовно росіянин, коли він вийде. Тому що він взяв і там умовно 30 євро віддав на відбудову України. А як він це пояснить у себе вдома? Ну, зрозуміло, що це так в якості гумору, але теж в Росії дуже багато таких моментів буває, які ми навіть не усвідомлюємо. Вони іноагентами стають і за менше. Да? Люди виходять з чистим папірцем і опиняються в в'язниці. Тому я вважаю, що це психологічно набагато потужніший крок, ніж грошима. Тому що все одно ці суми будуть прив'язуватися до норм в цих країнах, так, і вони не будуть перевищувати ту межу, яка передбачена законодавством стосовно візових зборів і так далі. І я думаю, що з іншого боку, кожна копійка, яка на відбудову України, вона потрібна, але не так багато росіян їздить, щоб відбудувати саме за цей момент. Треба російських олігархів в кнехтю, російський бізнес скрізь і репарації. Оце серйозний момент. То як думаєте, запровадять? Я думаю, що можуть. В плані тролінга, да, і психологічного тиску на росіян, тих, які мають гроші. Буде незручно все одно платити зайвих там якусь суму і вважати, що ти зараз підтримуєш країну, з якою воюєш. Тому я думаю, що варто будь-який захід, який робить хоча б психологічний або політичний, економічний, фінансовий дискомфорт росіянам, я тільки за. Я вам дякую за цікаву розмову, за неочікувані іноді погляд на деякі ситуації. Це був Олег Лісний.